Слава Ісусу Христу! З Господньої ласки, дорогі в Христі, прибули ми до чергового дня в наших спільних роздумах цього особливого тижня, страсного четверга. Як і попередні дні, духовно намагаємося з'єднатись з нашим терплячим Спасителем сьогоднішнє читання з Євангелії. Над яким будемо похилятись в роздумах, приведуть нас до Ісуса, Якого вже схопили і хочуть судити. Найперше, з допомогою Євангелиста Матея, пригадаємо, що відбулось в Домі первосвященника Каяфи, а потім з Євангелистом Лукою прийдемо на оту високу раду старшин Синедріон, яка прийме рішення, що Ісус повинен померти. Євангелист Матей. Описується так, ті, що схопили Ісуса, повели його до первосвященника Каяфи, де зібралися книжники та старші. Петро ж ішов слідом за ним оподалік аж до палацу первосвященника, і, увійшовши до середини, сів із слугами, щоби побачити, чим воно скінчиться. Первосвященники та весь Синедріон шукали ложного свідоцтва на Ісуса, щоб його вбити. І не знайшли, дарма що було, з'явилось багато ложних свідків. Нарешті прийшли двоє і кажуть Цей сказав Я можу зруйнувати храм Божий і за три дні його відбудувати. Тут підвівся первосвященик і сказав до нього: Нічого не заперечуєш, що вони на тебе свідчать. Але Ісус мовчав. Первосвященник каже до нього: Заклинаю Тебе живим Богом, щоб ти сказав нам. Чи ти Христос, Син Божий? Тоді Ісус сказав до Нього Ти мовив, тільки ж кажу вам віднині ви побачите чоловічого сина, який сидітиме праворуч Всевишнього і йтиме на небесних хмарах. Тоді первосвященник роздер свою одежу і заявив, навіщо нам ще свідків? Оце ж ви щойно чули богохульство, як вам здається, ті відповіли він винен смерті. Тоді вони почали плювати йому в обличчя та бити кулаками, інші ж били його в обличчя і промовляли про речі нам Христе, хто тебе вдарив. Як же настав ранок усі первосвященники і старші народу скликали раду на Ісуса, щоби його вбити. А так званий суд а радше треба сказати слухання справи Ісуса перед Синедріоном. Після того, як вивели Ісуса з дому первосвященника Каяфи, весь у той процес перекаже нам Євангелист Лука, він описує це так, як же настав день, зібралась рада старшин народу, первосвященники та книжники, і привели його на суд свій і казали, Коли ти Христос, скажи нам. Він відповів їм, коли скажу вам, ви не повірите. А якщо вас спитаю, ви не відповісте. Віднині син чоловічий сидітиме по правиці Божої сили. А всі сказали, то значить ти син Божий. Він сказав до них самі ж кажете, що я є. Навіщо нам ще свідків сказали ті самі ми чули з уст Його. Дорогі в Христі, наближаючись до оцього місця і зібраних людей. Які мали стати суддями, поважні провідники народу, до яких привели Ісуса на так званий суд, чи радше одна з частин суду, слухання справи Ісуса, найперше в домі первосвященника Каяфи? Побачивши там Ісуса посеред того товариства, мусимо собі пригадати Його слова, які він часто до таких людей промовляв. А це були сурові слова, побілені гроби. Зараз Ісус стоїть перед тими, до яких казав горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, бо ви назовні видаєтесь людям справедливими, а всередині ви сповнені лицемірства і беззаконня. На такий суд приведено Ісуса. В часі оцього процесу, який Пробують назвати судом, оця висока рада висуває закиди Ісусові, відкликаючись до свідків. Але, як ми чули, євангелисти цих свідків називають фальшивими, бо всі вони плутались в зізнаннях, тому що були сфабриковані заздалегідь. В основному всі звинувачування зводились до перекручення Ісусового повчання. Ці свідчення були такими, що одні суперечили іншим. Хоч свідки компрометували насправді весь цей судовий процес через свої видумки, приготовлені історії, все-таки ніхто цим фактом не переймався. Ті самі фарисеї, які були знані з того, що турбувались про докладність, легальність перебігу такого процесу, про юридичний характер. У випадку Ісуса не відчували найменших закидів сумління, що весь процес судового слухання є порушенням закону, порушенням прав людини. Щоби швидко закінчити той хаос так званого суду, обвинувачі Ісуса вивели на завершення двох свідків, повинні були якось врятувати цю пародію на суд. Обоє однозгідно. Визнали, що Ісус сказав, що може зруйнувати храм і за три дні його відбудувати. Та Ісус на це нічого не відповідав. Тоді піднявся первосвященник і сказав до Ісуса, Що ти скажеш на оці звинувачення? Та Ісус і надалі мовчав. Бо і ці звинувачення були фальшивими, тому що опирались вони на неправильному розумінні Ісусової науки. Ісус Месія жодним чином ніколи не загрожував святині, що була збудована з каменя людськими руками. Він любив храм, подивляв його, як кожний побожний єврей. Христос, коли говорив про руйнування святині, то мав на увазі своє тіло, яке зруйнують, але за три дні Він воскресне. І, хоч первосвященник закликав Ісуса, щоб він вияснив. Що мав на увазі, коли говорив про святиню, то однак Ісус мовчав, а мовчав тому, бо ці люди не хотіли відкрити правду, вони не шукали правди, не прагнули насправді його почути, вони засліплені ненавистю і страхом про своє панування, шукали, яким чином позбутись того, хто є для них загрозою. Людина, що оповита злобою. Є нездатною почути і зрозуміти ближнього, Того, який промовляє правду. На все дивиться через призму своєї злоби, щоби перервати Ісусову мовчанку, яка насправді непокоїла так званих суддів, пересвященник, вирішив задіяти останній аргумент, відкликаючись до Бога як свідка. І звернувся до Ісуса такими словами: заклинаю тебе живим Богом, скажи, чи ти Месія Христос? Хоч цей перусвященник був людиною ненависті, дозволив, щоб ненависть оповила його серце, все-таки звернувся до Бога як свідка, тоді, коли в серці виношував план вбивства, і Ісус вже не міг більше мовчати. Мусів засвідчити правду, бо він, власне, заради цього і прийшов у цей світ, знав, що ці його слова ці люди не приймуть, а тільки використають проти Нього, але мусів свідчити правду. Дорогі в Христі, маємо від Ісуса повчитись, що свідчення, свідоцтво не може бути узалежнене від користі, від зовнішніх обставин, від настрою. Коли провідники народу викликають Бога на свідка, Ісус перед Своїм Отцем не може не засвідчити про своє походження, про свою місію. І ці вчителі закону, первосвященник і решта, як провідники народу, мали знати про це, і вони почули це та тільки цієї правди не прийняли, а присудили Ісуса на смерть. Правда завжди залишається правдою, незалежно від того, чи хтось її приймає, чи відкидає з якихось причин. Ісус засвідчує про правду і платить за це життям. І від цього моменту багато христових учнів, за прикладом Ісуса, буде ув'язнено, будуть висміюваними, упокорюваними, мучені. Будуть ставати перед несправедливими суддями, щоби засвідчити правду, і за це свідоцтво будуть готові йти і на смерть. Коли Ісус дасть відповідь первосвященникові, коли скаже Так, я син Божий, цей первосвященник розірве на собі одежу і промовить такі слова: всі ми чули богохульство, Він винен смерті, і це буде кінець процесу. Опісля Ісуса передадуть сторожі, яка буде над Ним знущатись, бити, плювати, висміювати. Здається, вже ніхто не ховається за своєю ненавистю до Ісуса. І в цьому збуваються слова пророка Ісаї про терплячого слугу Плечі мої віддав я тим, які мене били, щоки мої тим, які бороду в мене рвали. Обличчя мого не відвертав я від плювків та глузування. Чи сповнення інших пророчих слів із книги Псалміва? Я черв'як, а не людина, сміховище людей, презирство народу, Всі, хто на мене дивились, глузують із мене, кривлять губи, кивають головами. Покладався на Господа, нехай Його рятує. Дорогі мої. Оце до людей. Врешті прийшов до очікуваний Месія, якого заповідали пророки, покоління виглядали його, прийшов, якого прагнули, сумували цілі народи. Прийшов і урочисто перед старшинами народу засвідчив, сказав: Це я, син Божий. І, власне, в цей момент урочистого себе об'явлення зазнає від людей найбільшого приниження. Погорди і відкиненості, людина плюнула Божому Синові в обличчя, споглядаючи оцю велику відвагу Ісуса в даванні свідоцтва про правду, мусимо й ми запитувати в себе, якою є правда про нас, яким є наш зв'язок із особою Ісуса Месії, чи Він для нас є найважнішим, чи є нашим Спасителем. Чи наш зв'язок із Ним впливає на наші рішення, наш спосіб думання, наші вибори? Чи наша приналежність до Ісуса окреслює нас і чи є в нас готовність заступитись за те, що сьогодні вказує на присутність Христа у світі? Не шукаємо відповідей на ці запитання в наших думках. Але загляньмо до нашого щоденного життя, особливо звернімо увагу на нашу любов до ближнього. Все, що відбувалось у домі первосвященника Каяфи, тривало до ранку. А коли настав день, то первосвященники і старші скликали раду, щоб Ісуса вбити. До завоювання Палестини римлянами Синедріон. Посідав реальну владу, могли вибирати царя, а в часі його відсутності навіть виконувати його владу. Та після римської окупації все це змінилось. залишилось їм право виконувати суд у справах релігійних, однак щодо смертної страти злочинця мусіли отримати дозвіл від римського намісника. Після слухання справи Ісуса в домі першого священника Каяфи, ще відночі священники і вчені бігали по цілому місті, щоби швидко, за дуже ранньої години, скликати цей Синедріон, бо зближалось свято Пасхи, і швиденько мусили встигнути відбути процес засудження. І з початком дня розпочався поспіх. Поспіх, який позначить цілий день. Гарячковим ритмом, члени Синедріону здавали собі справу з того, що мають дуже мало часу, тому треба було спішитися. Оце приведення Ісуса перед Синедріон мало також характер радше слухання справи, а не формальний суд. Перед тим як видати його в руки римського прокурора. Хотіли формально підтвердити раніше прийняті рішення, і для цього був потрібний Синедріон. А рішення було таке має померти. І оце слухання перед Синедріоном воно насправді було дуже подібним до слухання перед, перед первосвященником Каяфою в його домі. Але цим черговим зібранням. Хотіли ще раз спровокувати Ісуса, щоб Він визнав, що є Сином Божий, щоби таким чином, перед численними і на офіційному зібранні звинуватити Його, що Він є блюзнірцем, богохульником. Тому то на слуханнях в Синедріоні аж два рази ставлять Ісусові те саме запитання: Скажи нам, чи ти Месія, чи ти справді Син Божий? Подібно, як в тому нічному суді в Домі Каяфи, так і тут, на слуханнях синедріону ці люди рівно ж не шукали правди, не цікавило їх запитання, ким є насправді цей чоловік, тільки шукали претексту, щоб якнайшвидше його судити і відправити на смерть. Хотіли зробити це швидко, бо здавали собі справу, що не такою вже й простою буде. Цей суд перед Пилатом. Трагізм цієї ситуації полягав в тім, що суд Сенедріона, перед яким стоїть Божий син, виступає в імені Божому. В ім'я Боже засуджують на смерть Сина Божого. Страстний тиждень, це особливий час, в якому вартує і заплакати над собою, щоби потім віднайти чистоту душі. Яку ми мали після свого хрещення, коли роздумуємо над терпінням Ісуса, Його готовності все прийняти заради нашого Спасіння, вартує, щоб ми подумали і кожен над Собою, бо це і кожен з нас відправляємо Ісуса на суд, засуджуємо Його на смерть. Коли нам так більше пасує. Хочу сьогодні всім нам залишити в пам'яті слова Дага Гамаршельда, трагічно померлого секретаря Організації Об'єднаних Націй. Вони звучать так: в день Твого народження всі були веселі, тільки ти плакав. Живи так, щоб у хвилинах твого відходу плакали інші, а ти один. Щоб ніколи не мав сльози в очах, а радісно і спокійно зустріну смерть, коли вона до тебе прийде. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Син Божий, помилуй нас. Амінь.